На вулиці Хмельницького прорвало водопровідну трубу. Ремонтні роботи призвели до конфлікту комунальників і мешканців вулиці. Упродовж багатьох років жителі села Шубранця боролися з московським патріархатом. До Чернівців із презентацією кулінарної книги завітав Руслан Сєнічкін. Подивитись новини міста за понеділок та вихідні. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Одні люди кажуть, навроджили, інші переконують, роботи виконані неякісно. Днями на вулиці Богдана Хмельницького прорвало трубу. Вода текла під асфальтом декілька днів, аж поки не вихлюпнула назовні. І лише тоді працівники Чернівціводоканалу разом з підрядниками почали вирішувати проблему. На місці події був і мій колега Олександр Докіїн. Об 11-й ночі шар асфальту, під яким прорвало водопровідну трубу, зняли, розрили подушку і знайшли причину витоку. Ремонтували працівники водоканалу. Разом із комунальниками прийшов і перший заступник міського голови. Чи якісні, чи неякісні роботи були виконані, час дасть відповідь. На превеликий жаль, так сталося, що неякісні роботи виконані, треба їх переробляти. Як з'ясувалося, вода під нещодавно заасфальтованою дорогою підтікала декілька днів, аж доки не почала просочуватись назовні. Георгій Леонтій запевнив, що він один із перших помітив, що щось пішло не так. Я якраз йшов по дорозі, ще десь біля 3-ї години, я йшов по дорозі, і бачу десь щось не то. Тобто постійно вода поступає на спочатку. Тобто, подумали, раніше, що це від машини, смола чи що і так далі. Ні. Вода просачується. Голова комісії з питань житлово-комунального господарства Володимир Бешлей, дізнавшись про ситуацію, прийшов, аби проконтролювати хід робіт, що проводилися на вулиці Хмельницького. Хто дав дозвіл ставити асфальт на неприйняті в експлуатацію мережі? Ми дали дозвіл. Хто? Ви? Ми дали дозвіл. Хто? Міська рада дала дозвіл. Я депутат міської ради. Я не давав дозволу. За законом, перед асфальтуванням дороги прокладені комунікації необхідно передати на баланс місту. Але перед цим перевірити справність мереж повинен був Чернівціводоканал. Водоканал не приймав експлуатацію мережі. Водоканал приймав участь, коли прокладалися мережі, технічний нагляд, технічний контроль. І сказали, що да, дійсно, мережі прокладені правильно. Ви не хочете чути? Ми йдемо в переді. По новій технології нам дали все. Це нова технологія. Це сертифікат труби. І у нас ми згідно з норми працюємо. Конструктивного діалогу між представниками Чернівціводоканалу, першим заступником міського голови та депутатом міської ради не було. Заступника мера запідозрили у тому, що він прийшов на підпитку, та все ж продовжував керувати ремонтними роботами. Такі дії Георгія Леонтія обурили Володимира Бешлея, котрий викликав міліцію, написав заяву, у якій попросив правоохоронців перевірити законність виконання робіт на вулиці за вказівкою заступника Олексія Каспрука, який, цитую, на той момент був у стані алкогольного сп'яніння. Ну, людина жалується на вас, що ви прийшли, скажімо так, розривати знову дорогу, цю ще не зрили, а ви вже хочете знову розривати. Не обійшлося без сварки. Один із працівників теж, схоже, у стані алкогольного сп'яніння, почав провокувати одного з активістів. Я тебе поважаю, а ти плюєш мені в фізіономію. Що ти хочеш, я тебе? Я що хочу? Да. Щоб ти поважав людей. Що ти умнічиш? Я маю право. Що ти умнічиш? Я знаю, що умнічую. Цього ж вечора було ще одне з'ясування стосунків між місцевими жителями та невідомими. Але бійки вдалося уникнути. Хоча анонімних провокаторів ідентифікувати не вдалося. Може, зальотний який-то, ну не знаю, може, учитывая ситуацію, що зараз відбувається, предвиборна агітація. Ситуація в тому, що піднімають руки на місцевих жителів. За словами активістів вулиці Богдана Хмельницького, проблему вирішили цієї ж ночі близько 5-ї години. Але недовго все було гаразд. Уже на іншому кінці вулиці у понеділок близько 7-ї години ранку прорвало ще одну трубу, з якою фонтаном била вода. Вона утворила штучне озеро на розі Хмельницького та Головної. Перекрили воду об 11-й годині. За попередніми даними, втрати води сягли близько 80 кубометрів води. Олександр Докіїн, Андрій Дрочук, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Шевченківському районному суді здійснили четверту спробу розпочати засідання щодо скандально відомих бронежилетів. Проте цього разу зібратися учасникам судового процесу не вдалося. Нагадаємо, попередні три рази суд скасовували через хворобу обвинувачуваного Олександра Демчучина. Цього разу підприємець, який поставляв неякісні бронежилети, з'явився у суді. Проте засідання все одно перенесли. Також через стан здоров'я суд пропустила потерпіла Наталія Савка. У зв'язку з цим суддя Любов Кирилюк провела засідання у власному кабінеті. Журналістам представниця Феміда пояснила це тим, що вільних залів у суді не було. Проте помічник головного судді Андрій Бордіян влаштував представникам ЗМІ екскурсію Шевченківським судом, під час якої з'ясувалося, що з чотирьох залів засідання вільними були три. В свою чергу суддя пояснила, що її кабінет облаштований апаратурою, необхідною для проведення засідання. У нас встановлена спеціальна апаратура, де ми розглядаємо справи і слухаємо їх. Ми проводимо судове засідання там, де є можливість. Наталія Савка розповіла, що не отримувала навіть повістки до суду. Проте про засідання все ж дізналася. До суду вона не змогла прийти через стан свого здоров'я. Про це Наталія Савка повідомила прокурора. Коли сторони судового процесу зберуться наступного разу, стане відомо згодом. Далі у випуску. На вулиці Гагаріна водій автівки не впорався з керуванням і врізався в електроопору. Міжконфесійний конфлікт на Заставнівщині вирішено. Але спершу огляд українських новин. Українські енергетики 11 жовтня припинили постачання електрики до Криму по лінії Мелітополь-Джанкой. Про це з посиланням на заступника голови штабу громадської ініціативи з блокаду Криму Ізета Гданова. Це буде тупикова гілка на Крим, по ній електрика не піде. У рамках чинного законодавства доводитимемо до відома можновладців, що постачання електрики до Криму щонайменше аморальне, сказав Гданов і додав, що ще три лінії далі постачають енергію на окупований Росією півострів. За словами активіста, цього тижня біля раніше пошкодженої невідомими на Херсонщині електроопори високовольтної лінії зібралося близько сотні учасників блокади. Через це енергетики, дотримуючись правил безпеки, не могли продовжити ремонтні роботи, адже на об'єкті перебували сторонні люди. Начальник служби лінії запорізьких магістральних електричних мереж Ігор Ладний зазначив, що підтримує акцію з блокади Криму. Але для цього треба діяти цивілізовано. Офіційної інформації української влади про часткове відключення електропостачання Криму на даний момент немає. Російський газовий монополіст «Газпром» заявляє про отримання передоплати від українського «Нафтогазу» за постачання газу в жовтні і про початок таких поставок. Як повідомив глава «Газпрому» Олексій Міллер, російська сторона отримала від України 234 мільйони доларів передоплати з обіцяних 500 мільйонів. 9 жовтня компанія «Нафтогаз України» заявила про перерахунок авансованого платежу російській компанії «Газпром» для закупівлі газу у жовтні. Яку саму суму платежу перерахували російському газовому монополісту, не повідомляли. Наприкінці вересня у Брюсселі Україна, Росія та Євросоюз парафували документи зимового газового пакету. Сторони домовилися щодо цін та умов постачання Україні російського газу протягом опалювального сезону. Тривалість угоди до кінця опалювального сезону. Також були узгоджені приблизні обсяги газу. Найближчим часом Україна перерахує «Газпрому» півмільйона доларів та закупить 2 мільярди кубометрів газу для своїх сховищ. Ціна російського газу для України в четвертому кварталі 2015 року становитиме 227 доларів за тисячу кубометрів. Від 1 липня Україна припинила закуповувати газ у Росії до узгодження умов постачання. Після завершення 31 березня чинності так званого зимового пакету «Україна і Росія» за посередництва Єврокомісії вели переговори про умови продовження постачання газу. У понеділок сотні протестувальників перекрили головну вулицю столиці Молдови Кишинева, вимагаючи відставки уряду. Повідомляється, що демонстранти припаркували десятки своїх автомобілів на бульварі Стефана Великого у Кишиневі в ранкові години пік. Близько 400 активістів провели двогодинну акцію протесту, організовану лідером проросійської нашої партії Рената Усатим. Акції протесту на центральній площі Кишинева тривають 6 вересня. Крім відставки президента і дочасних парламентських виборів, протестувальники вимагають повернути мільярд євро, виведений з трьох комерційних банків у вигляді незабезпечених кредитів, відправити у відставку керівництво Національного банку, Генеральної прокуратури, антикорупційної комісії, Вищої судової палати, реформувати державні інститути і гарантувати свободу слова в країні. Влада пообіцяла розслідувати факт зникнення значної суми грошей. У Чернівцях через Лиську дорогу сталося ДТП. До свята 12 жовтня на вулиці Гагаріна водій автівки не впорався з керуванням і врізався в електроопору. Внаслідок зіткнення загинули двоє людей. Правоохоронці встановлюють особи загиблих та причини аварії. Наразі про ДТП нагадують лише залишені квіти родичами загиблих. Втім, ще кілька годин тому тут було справжнє жахіття, розповідають очевидці. Десь
5 годині, що з 5, 11 числа, водій, який рухався зі сторони ЖД вокзалу в сторону Держзаводу по вулиці Гагаріна, на повороті, як виїжджати з Севастопольської, не врахував дорожню обстановку, в результаті чого здійснив наїзд на електропорт. У результаті аварії авто розтрощене вщент, а водій та пасажир загинули на місці трагедії. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП, втім не відкидають версію, що причиною аварії могла стати слизька дорога. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. У Чернівецькій області у ніч з 11 на 12 жовтня внаслідок погіршення погодних умов, опадів у вигляді дощу та мокрого снігу знеструмлено 123 населених пункти. Аварійні бригади обленерго відновлюють енергопостачання. Для проведення відновлених робіт управлінням Державної служби внутрішнього господарства Чернівецької області створено 4 групи в складі 12 чоловік та 4 одиниць техніки, які надають допомогу, як у розпиленні дерев на проїжджих частинах, а також бригадам обленерго Чернівецької області. Роботи є чимало, оскільки знеструмлені 51 повітряна лінія електропередач та 745 трансформаторних підстанцій. Рятувальники ж ліквідовують наслідки стихії. Лише за минулу добу вони здійснили 8 виїздів з розчистки доріг від обвалених дерев. Міжконфесійний конфлікт на Заставнівщині вирішено. Упродовж багатьох років жителі села Шубранця боролися з московським патріархатом. Вимагали, щоб Слово Боже в єдиному храмі читали українською мовою. Однак проти цього були священники, і село розділилося на дві частини. Православним українцям забороняли молитися у своїй церкві, яку колись побудували їхні діди та прадіди. Селяни повстали, була й облога, і голодування, і скандали. Навіть великодні кошики вони святили при дорозі біля сільської ради. І нарешті у шубранчан свято. Вони спільними зусиллями звели святиню українського патріархату, який молитиметься рідною мовою. Причиною селянського повстання у селі Шубранці, що на Заставнівщині, стало рішення Вищого господарського суду, який віддав українську святиню московському патріархату. На знак протесту понад 30 селян закрилися у церкві і оголосили голодування. Потім відбулося голосування за те, щоб храм був підпорядкований Київському патріархату. Були 423 шубранчанина, за московський проголосувало лише 5 осіб. Але це не вирішило проблему. Тож 4 роки тому почали будувати храм, в якому Слово Боже буде лише рідною мовою. Нині ж владика Данило освятив купольні хрести і куполи новозбудованої святині. Дорогі брати українці, схаменімося. У нас є все своє, і благодать, і канонічність. Не розділюємо села, не ворогуємо одні з одними. Давайте будуємо батьківщину, не зраджуємо самі себе, аби наші діти не були колонією імперії, а мали державу, були свідомі своєї нації. І нехай Господь Бог благословить вас на це святе і богоугодне діло. Слава Ісусу Христу! Проте Єрей Микола служитиме у новозбудованій святині. Каже, для шубранчан це велике свято, адже вони чекали на цього багато років. Щоб могло це село зростати в духовно багатіти і нарешті могло б приходити до свого храму, українського храму, бо тут є московська церква, і своєю мовою рідною молитися і виховувати дітей. Віряни не приховували своєї радості. Звісно, звести храм власним коштом дуже важко, кажуть селяни, а тому дякують усім, хто не був байдужим та допоміг. 4 роки це ми зразу воювали, не могли зробити, а тепер вже за цих пару років, то вже, що вже є готове. А це середину, я чую, що це бляху маємо, вікна вже є, образи принести на горі, хрести маємо, дзвони навіть маємо вже свої. Вони сказали, що це українська мова – це тут буденна мова, буденна, а та руська мова – то їх празднична. Ну так розділилися і все, і ми пішли, і нам ніхто копійки нічого не сплатили, не дали з церкви, нічого. Та й ми так своїми силами з Божою допомогою і построїмо, Бог поможе, і будемо в церкві. Та хто скільки міг, хто багатший здавав більше, хто трошечки має, мало імущість здавали менше, ну то нічого, за 4 роки. Слава Богу, вистроїли. Раз у житті таке буває, що треба. От владика приходить і освятить хрести, що ми бачимо, що будуть зводити зараз хрест на церкву. Це ж треба століття прожити, щоб це все побачити. Правда, що це для нас дуже велике свято сьогодні. Після завершення освячення всі присутні поклонилися хресту, після чого його встановили на бані храму. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь. Смаколики для найменших від народного телекулінара. До чернівців завітав Руслан Сенічкін разом з колегою Буковинкою Людмилою Барбір. Чим дивували та радували вони чернівчан – дивимось.
Правильний сніданок – основа раціону. Таке кредо має бути у кожної людини, розповідає ведучий ранкової програми «Сніданок з 1+1» Руслан Сенчкін. Нині у Чинівцях він презентував свою другу книгу «Сніданки для дітей». Автор розповідає, що видання для батьків, а рецепти – для їхніх чад. Ми закликаємо завжди готувати, неважливо, сніданки, обіди або вечерю всією родиною. Дайте можливість дітям не просто виганяти їх на погуляти, на ганяти апетит там пофутболити або ще щось. Їм важливо, щоб вони покоприсалися от в цьому, в тісті, готували, яйце розбили, підсмажили і так далі. Народний телекулінар пригадує, як і сам колись із матір'ю готували смаколики, зокрема трояндове печиво. Рецептом із дитинства він поділився з українцями у книзі. Звичайно. Є деякі, да, є в рецепти від мами, це каштани, шоколадні такі смаколики, вони тістечка з вишневою начинкою, є таке. Є троянди в першому накладі книги, це аромат дитинства був, там зробити тісто, закрутити його так, всередину зробити таку начинку, щоб його потім розрізати як рол суші, а потім, коли воно буде запікатися, оцей рол розповзається. І він так трошки розповзається і трошки починає нагадувати ту саму троянду. Ти вже експериментував. Більше того, коли воно запікається, це тісто, воно припікається і стає трошки таким рожевим, з коринкою і так далі. І фактично це така квіточка. Троянда з начинкою, з горіхами і так далі. Підтримати колегу у смачній справі вирішила буковинка Людмила Барбір. Розповідає, на батьківщині буває нечасто, а тому нині тішиться можливістю завітати сюди. Попри шалений графік роботи, ведучий ранкової програми намагається харчуватися правильно заради сина та свого здоров'я. Не може бути так окремо собі, ти їж неправильну їжу, а дитина правильно. Оскільки я слідкую за раціоном своєї дитини, то звичайно вже і вся сім'я, я з чоловіком теж намагаємося харчувати правильно. Звичайно, бувають якісь такі страви, там дуже смачні, калорійні, там не зовсім добрі, там трішки шкідливі для печінки, бо зайве навантаження. Щодо сніданків Руслана Сенчкіна, то кулінар зізнається, вони не завжди корисні. Наскільки у мене правильний сніданок, він, от я вам чесно скажу, неправильний, тому що вранці я і всіх захочу, і сам себе їсти. Не завжди мені вдається це зробити, але сніданок – найголовніша страва от на добу. Навіть не обід, і не так, як вечеря. А сніданок найважливіше, тому що це те, що дає заряд, енергію, бадьорість і фактично заряджає організм. Тобто його він оживляє, ви маєте працювати. Руслан Сенчкін також наголосив на важливості вживання великої кількості води щоденно. Щоб вона вам більше смакувала, а ще й більше була корисною, то робіть цитрусову воду. Тобто хоча б один лимон на 1.5 літри вичавлюйте фреш і впродовж дня випивайте ковточками. Щоб ви розуміли, фантастика. Дуже просто, коли у вас брудна тарілка, що ви робите? Ви підставляєте тарілку під воду, ви вимиваєте це все. Отак і з організмом. Йому треба води, більше води, щоб зайве вимити, і ви були більш здорові. Після спілкування з шанувальниками ранковий ведучий люб'язно роздавав автографи. Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь. Новини спорту. Дивимося далі в огляді наших журналістів. У 12-му турі Друголігової першості України Чернівецька Буковина протидіяла на виїзді команді Кремінь-Кременчук. Вже на 4-й хвилині гри вдало виконав штрафний півзахисник Буковини Дмитро Осачі, а згодом перевагу чернівецької команди у рахунку збільшив Роланд Расель Білала. На 29-й хвилині зустрічі арбітр призначив у ворота Буковини сумнівний пенальті, який реалізував Костянтин Черній. Наприкінці зустрічі дубль оформив Роланд Расель Білала. Буковина перемогла з рахунком 3-1 та перебуває на 5-му місці. 18 жовтня підопічні Віктора Млинця гратимуть у рідних стінах із лідером першості України командою «Колос Ковалівка». Гра розпочнеться о 15-й годині. Представник Хотина Чернівецької області Анатолій Власов відзначився на 3-х європейських іграх ветеранів, які приймала французька Ніца. Наш земляк змагався у віковій групі 60-64 роки. Анатолій став срібним призером у метанні диску та в штовханні ядра. У метанні диску буковинець поступився лише представникові Чехії. Зараз Анатолій Власов готується до зимового чемпіонату Європи з легкої атлетики серед ветеранів, який відбудеться в італійській Анконі. У Запоріжжі відбувся чемпіонат України серед боксерів віком до 22 років. У ваговій категорії 75 кілограмів срібним призером став вихованець тренера Чернівецької першої дитячо-юнацької спортивної школи Геннадія Соловйова Микола Жожиян. У вирішальному поєдинку він наш земляк програв Артему Соловйову, який представляє Херсон. У чемпіонаті України взяли участь представники 24 областей України. Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше.
На вулиці Хмельницького прорвало водопровідну трубу. Ремонтні роботи призвели до конфлікту комунальників і мешканців вулиці. Упродовж багатьох років жителі села Шубранця боролися з московським патріархатом. До Чернівців із презентацією кулінарної книги завітав Руслан Сєнічкін. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин, отож не перемикайте.